Актори, ми ці, які переживають війну і хочуть жити у цивілізованому мирному світі, звичайно ж, мають а, свою позицію. Сьогодні ми запросили до нашої студії чудового актора, які, якого мабуть більшість мешканців нашого міста і області знають взагалі і в Україні, і поза межами, звичайно ж, це Роман Лук'янов, сценарист, актор, продюсер, режисер. Тобто, ви багато чим це, займаєтесь це. у цьому житті. Але Романе раді, що. Прийшли ви до нашої студії, знайшли час, Обзайм. і ми сьогодні зможемо поговорити про вашу позицію, про те, що взагалі відбувається в акторському середовищі. Це дуже зараз важливо, тому що, знаєте, як відомі люди розділилися на декілька фронтів, так ми знаємо, що багато Єдики. хто і зараз бере активну участь і воює, і захищає Україну, а дехто навпаки. Тобто, ну насправді зараз ось так, так у нас склалося в світі. Ось хотіла запитати вас, якою є ваша позиція, що ви зараз можете нести глядачеві і тим людям, які за вас йшли, дивилися, слухали з задоволенням. І що вони можуть зараз почути? від вас? Я як медійна лічність, вибачте, за мою українську, я тільки нещодавно перейшов на українську, тому буду трохи з помилками. Так як медійна е, лічність, я е, несу в першу чергу україномовний контент. Я наполягаю, що е, все досить нам е, вважати, що треба для тих чи для тих. Ні. 99% повинно бути україномовний контент. Це я е, пропагандую, скажімо так. Тому я чим я можу, скажімо так, допомогти, це тим, що сам, будучи російськомовним все життя, сам переходжу на українську, намагаюсь розмовляти українською і наполягаю, щоб всі переходили теж на українську. Це наша це наш захист. Це так. наш захист в першу чергу, е, і не треба розмовляти про те, що е, ні, давайте будемо м, толерантні. Не треба бу... ми були толерантними. Були ні до чого. Це не, не дійшло. Треба бути україномовним і виробляти чисто україномовний контент. А хочуть перекладають і на, ну, на, так, вже на вже, яку вже, хочуть вже мову. Справа. так, звичайно, пане Романе, пригощати з чаєм. Да. Будемо спілкуватися і, взагалі, хочеться дізнатися про ту акторську діяльність. Чим зараз можна займатися в Україні? Я маю на увазі, взагалі патріотичні роботи можливо, так щось нести в суспільство. Можливо, це можуть бути ролики. Тобто, взагалі, все, що так. стосується вашої роботи, вашої. Участі я можу сказати, що особисто я зараз пишу сценарій е, про, про те, як знімальна це не воєнний буде сценарій, е, щоб не думали. тому що воєнних сценаріїв буде багато. Я пишу сценарій, як знімальна група потрапила в нічну зміну з 23 на 24 лютого е, в, в там поблизу Києва, е, угу. коли перетнули, е, коли вони ще не знали, угу. і до них прийшли в гості загарбники. Угу. Ось я такий пишу сценарій. Я знаю, що багато моїх друзів зараз теж хтось пише повні метри, хтось пише маленькі ролики. І ми всі, всі, хто цим займається, намагаються пронести нашу українську, скажімо так, думку. Що ми думаємо про це? Ніхтось думає про це. Не не якийсь іноземець, який ой, а що там вони ні? Я е, кажу, щоб ми несли, що ми про це думаємо. І це головне, і я я бачу, що дуже багато людей цим займаються. І маленькі ролики знімають в Києві. Мої друзі, всякі там смішні такої, такою по а це плана. до речі, найкраще зараз заходить. Як ну, нам, ну, тому, да. що, тому що з гумором з гумором легше сприймати треба, треба з гумором, тому що ну дійсно сидіти і завжди ну. Плакати ну неможливо, це неможливо. Ми так і не переможемо. Це правда. От настільки міцний виявився український народ. Ну, не завжди ми знали, що міцний так. Пам'ятаємо, ну з 2014 року ще і волонтерський рух, волонтерська діяльність, яка в нашому місті особливо була тут і лікарня мечникова, ну, і, і стільки всього тут відбувалося, от саме тут на Дніпропетровщині, і зараз, і зараз Дніпропетровщина такий щит, такий. Для і він України. завжди Це. таким був. Це так і було. А скажіть, будь ласка, Роман, чи підтримують вас ваші колеги-друзі, з якими ви раніше працювали? Як у вас зараз стосунки? Ну, як стосунки. Я в Дніпрі, в, в основному всі в Києві, да, ну, мої колеги. Ну, так, щоб стосунки, ну, так переписуємося, спілкуємось. Роботи е, особисто немає ніякої, так щоб робота, щоб ми там спілкувались. Ні, в основному це так, переписки, пости. Але що я можу сказати? Що навіть ті, хто топив за руський мір, 99% від тих зараз патріоти. І це вже, це вже добре. Залишились ще ті, які там, давайте, браття, будемо там дружити нашим вашим. Ще є такі але але їх стало настільки мало що вони вже не будуть впливати на на нашу культуру Ось що важливо. Угу. А вам же складно, мабуть, це було перейти одразу з однієї мови іншу? Це складно, Ну, все складно, Якось складно. через себе пропустити і вмить це зробити. Не, мене, не готуватися там декілька в мене, років? У мене підготовка добра є. Те, що я багато років знімався е, текст україномовний. В мене е, україномовний. Ну, е, вже дикція виробилася. Е, речовий апарат, в принципі, вже. Але розмовляти самому, от те, що я хочу сказати, хочу сказати, ще одне. Ну, ну, але але, але я, це, я зроблю ну, все. Я вам скажу, все, що що, що класно, класно. Ви зараз добре говорите і е, видно, що щиро від серця. Ну це я же, ж, це да. ж, знаєте, як іде, іде українська так і, і так і всім кажу, переходьте на українську, навіть всі російськомовні. От тут в Дніпрі у нас ще самі актори. Е, все одно спілкуються вдома російською. чи так між собою? Все одно спілкуються. А, а, а я кажу: навіть вдома ви спілкуєтесь а ви ходите на вулицю в магазині, в транспорті, ну розмовляєте українською. І ви самі люди бояться, кажуть: та ну я не хочу коверкати, Ну я теж не хочу коверкати, А как, як починати? Ну, а як Нічого, починати? Все, ну, все буде. Ти ж не відсліця. зможеш одразу вийти і ідеально. Ну так починай, починай, розмовляй. А от коли вам давали ролі і українською мовою треба було там все щиро сказати, отак, як цей актор переживає, ну так як герой, герой. Ну, то... Що він там думає? Це ж все одно треба було вам не просто вивчити, це треба було ну, від себе проговорити. Ну, і вже то, без акценту. То вже, ну то вже то, то вже акторські то акторські ну, такі, такі, вже ваша. акторські да, да, штучки, як це. Органічно зробити. Але я, я можу так сказати, з самого початку, ще з 2014 року, мені було важко навіть вимовляти. Mm -hmm. навіть, а зараз вимовляти я можу вимовляти. Складати думки ще самому. От, коли мені ці думки на, на, на листі, все, все добре. Ще поки самому складати думки угу. докупи. Пане Романе, а що зараз відбувається на продюсерському органінку, взагалі? Українському? Я можу так сказати. Я навіть сміявся, що один із продюсерів, у якого ми хотіли просити грошей, він виставив пост, що він просить гроші. Ага. Тому все, все напевно напевно така от, отака зараз ситуація серед продюсерів, які самі, самі можли могли спонсорувати кіно. Угу. Тому я вважаю, що зараз без допомоги іноземних продюсерів буде дуже багато. Наш, наших українських продюсерів було взагалі мало, і вони багато проектів робили. З російськими грошима. Угу. Розумієте, в чому річ? Зараз е, російські гроші відрізали, наших грошей нема, і ось така ситуація. Угу. Тому я бачу, що дуже багато хто почав орієнтуватися на іноземні продакшени. Е, і вже у деякого декого. Получається. Угу. А як це робити? Це ж треба знайомитись спочатку. Треба розповідати про нас, про те, що ми можемо. Що ми. А, а... зараз вже я? Я... Угу. зараз вже не треба. От ще до 24 лютого, треба було знайомитись. Здравствуйте, я український Откуда? те, хто ні, зараз на Україну всіх приціл. І тому, маючи хороший проект. Ну, хор... дійсно, хороше, не, не просто так, давай, аби що, ні, не аби що, хороший проект. То вже як мінімум слухають. Угу. Я прихожу я з України, я український. Ага, ану, іди сюди, давай. Нам цікаво, угу. розумієте? То тому, в принципі, дякуємо росіянам, що вони дали можливість зацікавитись нами. Так, ну а бачите, тепер ви зможете можливо знімати українське кіно врешті-решт, і воно буде таким, яким так. могло би бути вже давно, але і щось так і буде. йому заважало. І так воно і буде. Заважало це, це, що у нас був на, на восток, на восток. схід, схід да. Орієнтувалися на схід. Всі мелодрами, всі детективи, все було. Менти, бандит, все ото рашистське. І, А треба нам переключитись на захід, західну тему нести. Ти ж саме мелодрами, ти ж саме детективи, але з західним окліном. Я думаю, що оце, оце зараз йде цей перехід. От, по Поки що його нема, але mm -hmm. перехід вже є. Ми вже відірвались від... оттуда. А може нам самим, <смеш> я маю на увазі, що ну, звичайно, що треба, щоб була допомога. Треба, щоб ми могли мати спонсорські якісь вклади, тому що дуже важко зараз, тим більше все зараз на війну йде. Так? Но... Для, для перемоги, для перемоги, звичайно. Але разом з тим, якщо щоб створювати український контент, щоб люди розуміли, що у нас відбувається, як саме відбувається, він повинен бути якісним. І Тільки без якісним. цього ми не зможемо показати, хто ми є і що у нас. Тут? А я можу сказати, не треба вигадувати велосипед ще сотий раз. Ну, Вже є, вже є іноземні продакшини, які знімають якісно. Не треба вигадувати самому, Просто беріть їх у допомогу. Ну, а як ви так зняли своє якісно, сніміть так же якісно тільки. Наше. Наше, ну от і за ваші гроші. Ну ні то що зніміть, а допоможіть нам. Так, от як ви так. покажіть по на пальцях, як ти, як ти, а ота, от, от, от як. Ну і угу. спочатку треба з допомогою, з допомогою. А потім ми самі, коли перший раз мені допомогли, другий раз допомогли, третій раз я скажу, та я сам вже ну мені вже не треба допомагати, я вже ну, знаю, як це робити. Пане Роману, ну, ви звичайно ж, варитеся в тому всьому. Звичайно, ви знаєте, скільки у нас талановитих людей є в Україні, Дуже. Але і вони багато. свого часу пороз'їжджалися, хто куди, і так переважна більшість в Києві позалишалася, але ну із тих людей, які могли щось робити, робили щось в Києві, так ну так і так. вам доводилося також їздити тільки, тільки туди, або туди, або ну скрізь. Так, тут, тут у нас в Дніпрі нічого такого в Дніпрі не відбувалося. На жаль, на жаль, на жаль. А як ви думаєте, чи є шанси, чи є хоча б якась можливість, за яку можна було б зачепитися? В Дніпрі ви маєте? Дніпрі. В Дніпрі. Чи ну, можемо я ми щось робити я можу сказати, ну я є в Дніпрі. Так. Я ось е, пишу, в мене вже декілька є сценаріїв. Ну, е, Я намагаюся, якщо я все ж таки здобуду якісь допомогу, допомогу хто, е, хто наважиться мені допомогти, то знімати я буду в Дніпрі. А коли ми знімемо хоча б один проєкт в Дніпрі, один якісний, повірте, тоді. Уже До нас, навіть навіть їхали. Київ, До нас. навіть Київ скаже, а що там в Дніпрі? У яке яке кіно знімають? Але на поки ми не зняли ні одного проекту. Нам нічого показати, що їти до нас, хто сказав, ну, а чого сюди їхати. А Ми перше це гроші. Треба так для того, щоб все це закрутилося. Я можу так сказати. Можливо, хтось побачить мене, хто за, заінтересован в цьому. А, а, у мене є декілька, декілька різних сценаріїв mm -hmm. різної вартості. скажімо так, є подешевше, є подорожче. І все це можна знімати в Дніпрі. І з дніпровськими акторами, і на Дніпровських локаціях все можна в Дніпрі знімати. Тому я е, пропагандую наших, хто це може, там, можливо, е, давайте зустрічатись, я поясню, що ми можемо знімати. І ми можемо можемо зняти хоча би один хоча би один перший якісний. І з цим уже йти. І е, Іноземцям показувати. І в Києві теж е, е, поносу щількати. Е, що не, не тільки не тільки у вас можна знімати, у нас можна знімати. але треба все ж таки гроші. Ну без ну, них так, без, ніяк. Е, техніка е, і все решта, так це ж все і техніка, люд, люд, люди ж то люди ж теж, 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 ну теж. хоча б мінімальну зарплату повинні отримати. Получ... Ну ми можемо зробити не не роздутий бюджет. Ми можемо це зробити. Але... Е, він повинен бути, хоч якийсь. Пане Романо. Я справді щиро бажаю вам здійснення от того задуму, тому що це взагалі це переверне усю уяву про наше буде. місто. Буде. І буде. так хочеться, щоб тут вже закипіло життя, от, от те кіношне життя, про яке вже багато акторів мріяло, стільки вони тут жили, і режисерів чудових, і довелося кудись їхати. Треба тут все робити. І, ми зробимо. і від вас... Зробимо. Все ж побажання для українців, тому що зараз переживаємо такі складні часи для України, але треба вистояти, українці. Ми вистоїмо тільки тому, що ми, що ми українці. І переходьте на українську мову. Це наш, це наш щит, там захист, і давайте будемо скажімо так. Європейцями не в тому, що у нас білі унітази, а європейцями в душі добрими, не не смітити, не плювати і один з одним розмовляти коректно. Так, Роман Улкянов, актор, продюсер, режисер, сьогодні був і сценарист сьогодні був в нашій студії. Ось так, таке було побажання до нас усіх. Насправді, всім нам хочеться щиро побажати мирного неба над головою. І мирного щоб, неба. І, щоб, дійсно, справді дійсно. вихідні, які от зараз будуть, щоб вони пройшли мирно, щоб ми відпочивали на вихідних, хоч трошки, хоча ми розуміємо, що зараз не до відпочинку, але сили все одно треба акумулювати. Отож, звичайно, для всіх, для. Для нас для щирих українців треба, щоб ми трималися, єдналися, були разом, і тоді ми тільки так переможемо. Слава Україні!